Доброго дня, миру Божого. Ви знаєте, в Біблії дуже чудово описано друге пришестя Христа. Про це говорив Ісус, про це говорив і ученики Його. І от є знамення вже, це саме головне, і це підтверджено після восстановлення Ізраїля. У 1948 році Ізраїль був встановлений, визнаний як держава. І Ісус сказав, що не пройде цей рік, як я прийду. Що таке рік? Рік – це одне людське життя, тобто від народження до смерті. У наш час це 70-80 років. Але у Ветхому Завіті написано 120 років. Тож, якщо 120 років, то це буде десь 2068 рік. А якщо 70-80 років, то 18-28 роки. Перед цим будуть знамення, війни, апокаліпсиси, всякі катаклізми, що і відбувається в наш час. І буде на землі ще прийде Антихрист, який буде забирати людей, які не служать Господу. Тож, приєднуйтесь до нас, поки є час. Покайтеся та служіть Господу. Амінь.